Сьогодні ми познайомимося з міні-пічкою Калорік. Прислали нам її в ось такій коробці. Потужність міні-пічки 900 Вт. Ось такий коротенький шнур. Регулятор температури від 0 до 220 градусів. Міні-піч з антипригарним покриттям. Є інструкція та гарантійний талон. Є ось такі для пончиків, донатів, воно вміщається, і для кексиків. Ще є для таких трішечки більших кексиків. Вона в нас вища, тому є ще такий розширювач об'єму. Ой, ось так не ставиться. Піднімається тут. Закривається ось так. Ще є ось така сіточка для булочок. Ми вирішили подивитися, скільки формочок для міні-кексиків вміститься тут. Їх вмістилося 18. Будемо готувати. Звичайно, перші рази ми будемо готувати з мамою, а тоді спробуємо самі. Всім до зустрічі!